У молодіжному центрі Красилова людно вечорами, розповідають відвідувачі Олександр і Дмитро. Приходять сюди, кажуть, відколи створили центр. Дивимося фільми, переглядаємо мультфільми різні, граємо настільні ігри, робимо заходи, є де поки час провести. Їхня подруга Олександра каже, організовують і тематичні заходи. У нас був день наоборот, коли хлопці одягалися як дівчата, а дівчата як хлопці. Також був піжамний день, і арт-терапії, і всякі лекції по командоутворенню. За її словами, вечорами тут збирається велика і дружна компанія. В більшості ми всі тут згуртувалися, кожен приводив свого друга, і так вийшла одна велика компанія. Центр облаштували на смак і запити молоді, каже начальниця відділу освіти, молоді і спорту Красилівської міської ради Олена Заїка. За її словами, молодіжний центр створили за гроші громадської організації «Заходи» в приміщенні дитячого будинку творчості. Її умовою була участь місцевої молоді в інноваційній програмі «Апшіфт» дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». Це була одна умова, щоб довести і показати, що молодь у громаді дійсно діяла. Наша молодь дуже постаралася. Від нашої громади було подано, напевно, що понад 10 проєктів. Із них 2 дійсно втілились. І як результат було подано на рівні Хмельницької області 15 заявок на створення молодіжних центрів, молодіжних хабів. Красилівська громада була відібрана для реалізації проєкту «Молодіжний хаб». Із її слів, проєкт зі створення молодіжного простору розпочали в 2003 році, а в 2004 його втілили в життя. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.